Добрий вечір. Це програма «Прайм-аналітика» і я її ведучий Іван Міглазов. Зі мною у студії народний депутат попередніх скликань Йосип Вінський. Та зараз затримується дипломат Вадимир Трюхан. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Зеленський зустрівся із релігійними лідерами України. Україна пропонує змінити представників тимчасово окупованих територій у складі ТКГ в Мінську. Джуліані приїхав до Києва, аби зустрітись з екс-чиновниками ГПУ. Напередодні нормандського саміту Володимир Зеленський зустрівся з представниками церков і релігійних організацій України. Про це повідомляє прес-служба президента. Зеленський закликав духовенство підтримати мирні ініціативи України. Також він запевнив присутніх у готовності до зустрічей у нормандському форматі та розв'язання проблем. Представники церков і релігійних організацій зазначили, що моляться за мир в Україні та побажали президенту сили, терпіння та Божого благословення на переговорах у Парижі. Мирні ініціативи Зеленського підтримав митрополіт Української православної церкви Онуфрій. Давайте послухаємо цитату. Життя людини нічим не може бути виправдане або викуплене. Воно найдорожче у всьому світі. Те, що ви почали цю місію миротворчості, ми вам за це вдячні і розуміємо, що це складний процес, але його треба було почати. Процес не може мати успіху, якщо хтось його не почне. Ми почули. Скажіть, будь ласка, пане Йосип, це остання надія на цей нормандський формат? Ми вже бачимо, що Володимир Зеленський прибігнув і до церков, і до церкви. Ну, якщо йому для того, щоб бути всередині спокійним, треба благословіння від наших церков, це не лишне. Але ж ми розуміємо, що не в церкві рішається питання війни і миру в Україні. Питання миру в Україні вирішується в Москві і конкретно в кабінеті Путіна. І до того часу, поки в Путіна не буде аргументів, справжніх аргументів, вагомих аргументів, перейти до мирного процесу, навіть якщо ми дуже будемо цього хотіти, ми його не отримаємо. Не ми ж напали на Росію, не ми ж там захопили там Курську чи Ростовську області, а Росія захопила Крим, Росія анексувала Крим, а сьогодні ведуться бойові дії на Донбасі. І від позиції Росії залежить позиція. На жаль, нормандський формат не пред'явив Путіну настільки вагомих аргументів, щоб він змінив свою позицію. Принаймні, я на сьогодні не бачу цих аргументів з боку представників нормандського формату. Більше того, я бачу з їхнього боку бажання вирішити проблему за рахунок України. Тому Путін... Саме з боку Німеччини, саме Франції, з боку, так. На увазі. Судячи по тому, як вони себе ведуть останнім часом, які вони здійснюють заходи, от їм, да, вони теж хотіли би закінчити... Ну, а саме що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що їм, вони були би не проти завершити цю ситуацію миром за рахунок України. А ми на це не можемо піти. І я скажу відверто, в мене дуже мало надії на те, що 9-го ми отримаємо якісь глобальні рішення, от, тому що я не бачу підстав для цих глобальних рішень. Але те, що треба зустрічати, те, що треба вести діалог, те, що треба пошукати компроміси і аргументи для Путіна, що він змінив свою позицію, не за рахунок інтересів України, тому що ж не ми анексували частину Росії, а він анексував частину України. Це треба робити безумовно, тому я підтримую будь-які формати, і коли там, я знаю, у нас гарячі голови, які проти перемовин і так далі, ну, в кінці кінців, люба війна закінчується в кінці кінців перемовин. Тому, безумовно, правильний крок Зеленського, що йти на перемовини, правильно, що треба шукати варіанти вирішення цієї проблеми, але треба бути свідомими тому, з ким ми маємо справу, хто створив цю ситуацію. І те, що на сьогоднішній день реально вагомих аргументів для Путіна, що він змінив свою позицію, стратегічну позицію по відношенню до України, немає. Тому я вважаю, що ми рішень на сьогоднішній день позитивних для України і навіть компроміси для України знайти не зможемо. Ну, скажімо так, яку ціну ви би назвали? Ви кажете, що це буде за рахунок України, якщо буде досягнутий мир. Ну, дуже багато представників всесвітніх організацій, в тому числі ОБСЄ, ООН, сказали, що мир треба на Україні за будь-яку ціну. Яка ваша ціна? Ну, я скажу так,
Якщо говорити про мою позицію, то моя позиція полягає не в пошуку мирі, а в пошуку шляхів перемоги. Моя позиція. Тобто вона повинна... А яким чином? Ми маємо шукати формати впливу на Росію, на її лідера, з тим, щоб він забрав свої війська з окупованих територій Донецької та Луганської області. Це по-перший крок. І другий крок – має початися процес регулювання по Криму. І я тут підтримую абсолютно Зеленського, що по Криму має бути інший формат, не нормандський. Слава Богу, нормандський формат ніяк Крим не зачіпає. Ну, ви бачите, ці домовленості вони Криму не стосувалися. І я думаю, що ми вже свідомі того, що такий формат для нас не є ефективним, бо пройшло 6 років, вирішення проблеми немає. От, тому то, що вирішення проблеми з Кримом має бути в іншому форматі, з участю Сполучених Штатів Америки, як глобального грака, це для мене безумовно. Без участі в цих переговорах тих людей, які давали нам гарантії територіальної цілісності, а країни ці відомі, перш за все, це Сполучені Штати Америки, от, ми вийти з цієї колізії не зможемо. Тобто, гаранти мають сказати своє слово. Але, знову ж таки, для цього, щоб гаранти сказали своє слово, має бути відповідна внутрішня і зовнішня політика України. Вона має бути змінена. Про перемогу. А ми знаходимося на сьогоднішньому етапі в системі координат, які під впливою обставин 2014 року, ви пам'ятаєте, Іловайську трагедію, створив попередній президент Петро Порошенко. Він, ну, його ще можна зрозуміти, тому що він змушений був йти на такі формати в тій ситуації, яка склалася в 2014 році. Сьогодні ситуація інша. Ми повинні шукати інші формати виходу ситуації. Я на 90% переконаний… Але що ця ситуація зможе не повторитися? О! Хто може дати таку гарантію? От і ключова... І яким чином, ви кажете про перемогу? Перемога може бути ключова... або військовим, або дипломатичним шляхом. А перемога буде в нас… на сумісних діях на дипломатичному і на військовому шляху. Тобто ми маємо бути сильні дипломатично, мати підтримку світу і має бути сильно військово, щоб агресор розумів, що ми не будемо далі відступати і ми не будемо здавати нашу територію, ми будемо захищати всіма доступними заходами. Путін має це розуміти. Пане ми його повинні дати ці аргументи. Але ж ви самі сказали, що зараз у нас немає такої підтримки з боку Заходу. Тобто зараз ми залишилися на одиниці. Так, значить зараз треба зробити паузу. Навіть в нормандському форматі. Да. Чи провести, скажімо так, да. Але ж нічого не підписувати. Якщо ми не бачимо вирішення проблеми в тому форматі, який є сьогодні, значить ми мусимо що, посилити нашу оборону, посилити наші збройні сили і йти на заморожений конфлікт. Я думаю, що так воно і буде, в кінці кінців. І сьогодні я бачу вже інтерв'ю Єрмака. Це як Придністров'ї ви маєте на увазі? Ну, ми трошки маємо може... інший варіант. Сьогодні я вже бачу інтерв'ю Єрмака. Мене, до речі, кажучи, оця здорова думка прозвучала. Що якщо в нормандському форматі не буде вирішення, то вони змушені будуть будувати стіну. Понятно, стіна – це як би заморожений на певний час конфлікт. Краще заморожений конфлікт, ніж поразка. Ми ж це повинні розуміти. Тобто, ну, це не питання що нашого бажання, а питання вибору. Я з вами згоден, якщо навіть заморожений конфлікт і при цьому не будуть гинути люди, то це вже, скажімо так, якимось чином все ж таки краще, ніж гинуть люди. Хочу вам сказати, що люди. У нас щорічно на 200 тисяч людей гине, помирає від всяких негараздів більше, ніж народжується. Це ж вже багато років триває. Тому така постановка питання… Ну, демографічна криза вже так, багато років. Це не демографічна криза. Це люди помирають від того, що немає ліків, що вони знаходяться в стані стресу, що в них немає роботи. Ну, це не означає, що вони ще повинні загинути на війні. Але ще раз кажу, ми звужуємо питання нашого, значить, життя, виживання нашого народу до дуже важливої, але дуже вузької теми. Зрозуміло. Це тема більш широка. До нас приєднався Вадим Трюхан, дипломат. Скажіть, будь ласка, я вам також саме хочу задати таке питання. Зараз дуже багато представників всесвітніх організацій заявили про те, що мир на Україні повинен бути за будь-яку ціну. Як вважаєте, за яку саме ціну? Вітаю вас, доброго дня. Вітаю всіх глядачів. Вибачаю за запізнення. Такий трафік останніми днями в Києві, мабуть, в зв'язку з тим, що ні зима, ні осінь, щось не зрозуміло. Що, знаєте, мені ситуація нагадує одну відому розповідь чи повість братів Стругацьких «Люди автомобілі», коли якось так, люди так, прокинулися в одному місці, а замість автомобілів було все заасфальтовано. Скоро таке буде в Києві точно. Я почув
кінець вашої дискусії, і от що хочу яким чином доповнити, скажімо так. На мою думку, позиція, яку озвучив пан Єрмак, є вкрай слабкою. Чому? Тому що він говорить про якісь кліше, типу, от ми побудуємо стіну. Неважливо, чи це стіна з бетону, чи це стіна умовна. Да? Але він не розуміє, яким чином уживатися поруч з Росією. Росія – це не та країна, яка дозволить комусь там відгородитися від себе і там залишить у спокої там, цю державу. Це абсолютно інша держава. Для неї стіни не значать нічого. І от, на жаль, у найближчому оточенні президента Зеленського, при всій до нього повазі, я маю на увазі до президента, да, зараз правлять бал люди, які абсолютно не розуміють природу ні конфлікту Росія-Україна, ні не знають історії врегулювання інших конфліктів у світі. Яким чином це відбувалося, за рахунок чого і які етапи, стадії руху, скажімо, до розв'язання конфлікту і до встановлення миру на тих чи інших умовах. Це мене особисто, як колишнього дипломата, дуже турбує. Я от намагаюся, вчора навіть прес-конференцію проводили з колегами і тими, хто займається питаннями Криму, і з тими, хто займається питаннями Донбасу давно. І ми навіть вийшли на певний такий план дій, що б мала Україна зробити, дійсно, якщо за результатами зустрічі в Парижі нічого не вдасться зробити. Але що мене турбує, що у владі немає цього плану. Щось десь говорять про якусь, знаєте, таку бутафорську таку обгорточку, як ніби цукерочку. У нас є план Б. А виявляється, із того, що я почув з уст пана Андрія Єрмака, да ніякого плана Б нема. Є те, чим займалися в 14-му, там, 15-му роках ще за часів Яценюка. Тому у мене, ви знаєте, дуже така, ну, тобто є минулі домовленості, які зараз нас змушують виконувати. А стосовно вашого питання, чому це деякі міжнародні організації почали говорити, що от, мол, мир за любу ціну, так теж тут питання дуже очевидне і зрозуміло. Тут відповідь. Чи погодитесь ви з цим? Вони, ні, абсолютно ні. Вони, знаєте що? Вони, що для вони, вас є ціна? Вони вважають, це не тільки ж там якісь міжнародні організації, а це наші держави-партнери, Франція, Німеччина, США. Ну, саме про них я кажу, так. От, вони вважають, що нема України, ну не буде, скажімо, проблеми з Україною, ну не буде проблеми як такої. Тільки ми, українці, можемо добиватися, щоб ми залишились незалежною, суверенною державою. Тільки ми, українці, можемо переконати. І того ж Макрона, якщо не його, то його наступника, всі ми не вічні. Знаєте, президенти змінюються. Чи там громадські організації, яких багато в Франції, там громадянське суспільство потужне, чи політичні партії інші, да? Що ми Україна, держава, яка має волю, має хист і має непереборне бажання бути незалежною суверенною державою. А зараз я не бачу цього з боку нашої влади, щоб були такі, знаєте, була системна робота по переконанню світу в тому, що ми маємо право на нашу державу. І наші громадян в тому числі. Тому що це розставляє всіх, розумієте? Все ж таки, духовенство підтримало мирні ініціативи президента, все духовенство побажало президенту сили, терпіння та Божого благословіння, і ми також саме йому цього хочемо пожелати. Повернемось за мить. У складі тристоронньої контактної групи в Мінську мають відбутися зміни. Як вважають у команді президента Зеленського, потрібно замінити представників ОРДЛО, які представляють Донбас. Про це заявив помічник глави держави Андрій Єрмак на зустрічі у Лондоні. Він нагадав, що мінські домовленості передбачають консультації із представниками ОРДЛО. І Київ вважає, що такими учасниками повинні бути люди, які можуть підтвердити юридичну прив'язку до цих територій. Тобто мають там нерухомість, прописку, бізнес. Ми хочемо, щоб це були люди, добре відомі на Донбасі, сказав Єрмак. За його словами, це нова ідея, але чи обговорювалася вона з іншими учасниками тристоронньої контактної групи, не уточнив. Водночас глава МЗС Росії Сергій Лавров розраховує, що саміт в нормандському форматі надасть імпульс в імплементації Мінських угод і наполягає на прямому діалозі Києва з лідерами ОРДЛО. Про це він сказав під час засідання Міністерської ради ОБСЄ в Братиславі, повідомляє «Європейська правда». Скажіть, будь ласка, яким чином завтра, і я кажу завтра, завтра це не відбудеться, чи буде все ж таки, чи погодиться влада на прямі переговори з лідерами ОРДЛО? Ну, ви розумієте, що ті люди, які там представляють ці території на переговорах, не вони ж вирішують проблематику. І можуть їх поміняти на таких самих інших, і що?
Ми ж самі для себе повинні визначити, з ким ми ведемо перемовини. Ну, так? Як я розумію, що Андрій Єрмак має на увазі, що це буде саме люди Донбасу, а не, скажімо так, представники Росії. Ну, мені так здається. Ну, тобто місцеві жителі. Якщо ми будемо говорити чисто графічно, то такі люди можна теж знайти, які в рожниці Донбасу мають бізнес і квартиру в Донецьку. От, але ж вони все одно будуть займати позицію таку, яка їм буде продиктована. Вони ж своєї власної позиції не будуть мати. Але я хочу сказати, що ми маємо самі определитися, з ким ми маємо справу. От проаналізуйте наші засоби масової інформації. Мене це завжди коробило. Незаконні військові формування, сепаратисти, терористи. Так? Це тільки три я назвав. Ще бойовики. Бойовики. І ще ополченці. Ополченці. П'ять дефініцій тим, одним і тим самим людям. Але це ж різна как би, юридична складова і розуміння того, з ким ми маємо справу. Якщо це терористи, це одне. І безумовно, з терористами ми вести перемовини не можемо. Якщо це, там, допустимо, сепаратисти, то з ними можна вести перемовини, тому що це громадяни нашої країни. Ну, ми навіть знаємо, що зараз сталося в Іспанії. Тобто, навіть в цьому питанні, питанні дефініції, питанні визначення, обозначення цих людей, ми навіть тут за 6 років не визначилися. То ми антитерористичну операцію проводили. Тепер операція об'єднаних сил. Ніхто до цих пор не розуміє, що таке операція об'єднаних сил, який статус цієї операції. Замість того, щоб вести військовий стан і все, щоб мало стати на свої місця, щоб було все зрозуміло, от, ми продовжуємо знаходитися в цій ну, як би, ложній системі координат. А в цій ложній системі координат рішення немає. І не може його бути. Я тому кажу, що поки Зеленський не вийде з тої системи координат, яку створив Порошенко, він буде 6 років мати ту саму ситуацію, яку мав Порошенко. В рамках тої ситуації рішення проблеми окупованих територій, російської агресії не знайдемо. Я би хотів тут доповнити. Дивіться, що сказав Єрмак. Давайте ми Васю змінимо на Катю чи там на Петю, і в нас буде щастя. Він взагалі не розуміє, що не вони щось там вирішують, а вони суто є ретрансляторами того, що їм говорять сказати з Кремля. Ну, це якийсь нонсенс. Знаєте, фактично, це одне питання, що він не розуміє. Але друге питання, фактично, він підігрує Кремлю. Що хоче Росія? Росія хоче, щоб пішла тема взагалі з радарів будь-яких переговорів. Що там є Росія? Стосовно українсько-російського конфлікту. Росія хоче, щоб концентрація була на внутріукраїнській проблемі. Розумієте? І Єрмак тут підігрує. Мені би взагалі хотілося, щоб СБУ розслідувало його заяву, чесно кажучи. Ну, оце от, що відбувається. Знаєте, ну не можеш людина, яка, наприклад, водій, займатися хірургією, там, робити операції. Чи там артист? Це ви кажете, як дипломат? Як дипломат. Відношення... Чи артист, наприклад, стати адвокатом? Андрія Єрмака. Чи так? Адвокат, я не знаю, ну, стати таксистом моментально. Я сьогодні там з дочкою помінявся машинами, і то от, півдня ледве-ледве звикаю. А тут людина, яка абсолютно ніякого відношення ніколи не мала до дипломатії, до міжнародних відносин, раптом стає ключовим дипломатом. Навіть не міністр закордонних справ. А помічник президента, розумієте? Я вибачаю, що справа. Дивіться, яка ситуація. Тут є дуже серйозна системна проблема інституційна. Ми з вами говоримо, що є шлях дипломатичного і військового вирішення цієї проблеми, так? От. Хто задіяний в цій ситуації? Дипломати – ні. Абсолютно. Ті, що я знаю, люди, які мають кебету і можуть щось запропонувати і провести в дипломатичному – ні. Військові, ті військові, які реально воювали і розумію, що таке війна, от, вони ж також сьогодні задіяні в вирішенні цього проблеми. Вони сьогодні взагалі, я сьогодні слідкую, ви бачите, що їх відсувають, вони перетворюють щось таке, ну фон, будемо так говорити. От сьогодні їх поздоровили. Ну, до речі, ми ж бачимо відведення військ від лінії розмежування. Перетворюється фон. Я на сьогодні взагалі не бачу слова військового, професійного по поводу ситуації з війною. Розумієте? А як ми можемо... Справа в тому, що ми зараз йдемо до миру. І про це Володимир Зеленський постійно наголошує. Подивіться радники на круг... Назвіть мені там генерала бойового військового. Тут дуже важлива річ. Я перепрошую, що вас перебили. Візьміть РНБО, подивіться, хто там остався. Тут наратив нав'язується, що ми не можемо апріорі військовими методами себе захистити. Вибачте, а як Фінляндія себе захистила? Але ж про а це як кажуть В'єтнам наші, себе захистив? Знову ж таки, ми повертаємося до наших західних партнерів. Проти кого? Про СССР і проти США. Так западним партнерам абсолютно, вибачте за слово, але плювати. Є Україна чи нема?
Абсолютно. Ну, от такий цинічний світ став. Тільки ми, українці, можемо довести своє право на життя. Розумієте? І я згоден з вами. Наратив той, який нав'язаний, він хибний. Я тут повністю з вами згоден. Військові мають мати право голосу в будь-яких обговореннях, в будь-яких нарадах і навіть публічно артикулюють свою тобто позицію. Ми зараз правильно, повертаємося ті, хто очолюють Міноборони, очолюють Генштаб. Ми зараз повертаємося до питання, розумієте, саме залежності чи незалежності нашої країни. І також вирішення і цього гострого питання. Тобто ми ніяк не можемо стати суб'єктом прийняття рішень власного народу, власної країни. А як ми можемо втримати наш суверенітет і незалежність, якщо ми не є суб'єктом? Тобто ми з колегою не змовлялися, але ми говоримо про одне і те ж, розумієте? Про одне і те ж. І якщо ми не будемо формувати всередині країни єдність нашу, громадян всієї України, в тому плані, що ми готові стояти за свою країну до кінця, навіть ціною втрат. Я говорю популярні речі, це скажіть, не я повинен говорити. Але для цього є президент, який є головнокомандуючий і гарантом територіальної цілісності України. І це для нього перше завдання по Конституції України. Він повинен відповідності на все вести. Він повинен готувати суспільство до цього. А ми сьогодні все більше і більше згортаємо оці якби патріотичні настрої захистити себе. Але ми з вами почали не договорили. Ми сьогодні говоримо про там мирні плани, мирні домовленості і так далі. А скажіть, будь ласка, ми що вже вирішили питання гарантії, що Путін не піде далі? Хто нам сьогодні гарантує, що 11 числа Путін не піде визволяти від українських націоналістів Харків чи Одесу? Знаєте, я думаю, 10-го. Коли Мінськ-2 був, от на наступний день почалася широкомасштабний наступ Дебальцева. Про це ж не повинні забувати. І оця сьогоднішня риторика, яка є, це риторика пораженчиста. Понімаєте? А скажіть, будь ласка, ну, можливо, я не правий, але ж чи не здається, я думаю, що це запитання до вас, пане Вадим, як до дипломата, чи не здається, що ми зараз в такому становищі, коли, скажімо так, з 2014 року, і не тільки з 2014 року, нас постійно підтримував Захід, наші країни-партнери, так, а зараз ми кажемо, що це в лапках країни-партнери, тобто, що вони захищають саме власні інтереси, ми зараз вже їм не цікаві. Можливо, це саме тому, що постійно, скажімо так, ми отримували цю допомогу, ми постійно на них розраховували, а зараз нам це не вигідно. Як таким чином, як дипломат, ви би вирішили це питання і цю проблему? Це дійсно зараз проблема. Ви знаєте, я би не сказав, що нам це не вигідно, нам потрібна допомога Заходу, дійсно. Але я а би ось не ставив... вони зараз допомагають так, як їм це ну, зрозуміло, але я би не ставив потрібно. Це як передумова опору взагалі. Ми маємо забезпечити системний організований опор агресору в будь-якому випадку є там допомога Заходу чи там якихось інших країн, чи немає. Це перше. Згоден. Друге. Але ж ми зараз чому бачимо, Захід... що зараз тиск ми зараз якщо, бачимо. Не якщо з боку дозволите, Росії, я зараз вам поясню. А з боку Заходу. Чому зараз Захід змінив свою позицію? Наприклад, той же самий Макрон, який в свій час, коли став президентом, приймав Путіна і навіть там не допускав на прес-конференцію «Спутник» і «РТ». Да, і говорив, що це не журналісти, це пропагандисти. Відома історія, да, при Путіні. І він це, як то кажуть, скокожившись, але терпів, стоячи там перед камерами, перед софітами. Да? А зараз він говорить, що Росія нам не ворог, риторика змінилась. Ми сподіваємося на Європу від Лісабона до Владивостока. Там, я теж, до речі, сподіваюся на Європу від Лісабона до Владивостока. Ну тоді, коли це стане Росія нормальна демократична держава, а не держава-розбійник, держава-агресор, яка нападає на своїх сусідів, яка вбиває людей там і таке інше. Да? Так от, Макрон. В США помінявся президент і прийшла людина, яка ну, абсолютно не розуміє, що таке Україна, її значимість, для якої, знаєте, ну, мабуть, особистий виклик налагодить якимось чином відносини з Путіним, бо він його вважає чи не єдиного, може ще там Сі Цзіньпіня якимось чином, чи не єдиного рівним собі. Да? От. І зараз ми маємо ситуацію, ну, плюс Меркель відходить, то їй зараз трошечки ну, якби вже не дуже з руки займатися серйозно Україною, як вона займалася в 2014-2015 році. І зараз ми маємо ситуацію, коли важковики, які теоретично могли би допомогти Україні відновити принаймні частково територіальну цілісність, да, повернувши Донбас в першу чергу, вони зараз, ну, скажімо, не так активні, вони не мають зараз мотивації для цього. Да? Тому ну, тут один вихід, зробити заяву, що окей,
Ми бачимо, що Мінський процес провалився, ми бачимо, що в нормандському форматі нічого не виходить. Ми зупиняємо будь-які переговори. Це перше. З нашого боку. Абсолютно. Друге. Ми... Які наслідки з боку? Послухайте. Так. Друге. Ми гарантуємо, що ми не будемо зараз військовими способами намагатися повернути нашу територію. Друге. Третє. Ми будемо чекати, поки відповідальні лідери прийдуть до влади у державах, які є підписантами Будапештського меморандуму, зокрема в США і Великобританії. Четверте. Ми закликаємо уже зараз Росію, США і Великобританію провести консультації відповідно Будапештського меморандуму, є відповідний пункт для цього. Якщо ж ні, а росіяни зрозуміло, що, мабуть, вже відмовляться, так? Ми тоді звертаємося до США і до Великобританії з проханням зробити все для того, щоб примусити до цього Росію через введення вже таких санкцій, які покладуть їхню фінансову систему. Плюс організація територіальної оборони, це негайно зразу. Так? Плюс вихід з договору про неспосередження ядерної зброї, негайно зразу. І плюс посилення нашої, нашої присутності військової не тільки на лінії зіткнення, а на, всій, на всьому кордоні українсько-російському, українсько-молдовському, тому що там є 14-та армія, і українсько-білоруському. Держави, яку Росія зараз намагається поглинути. От що треба зробити. Але проблема от чим. Зеленський в одному з останніх своїх інтерв'ю сказав таку фразу, яка мене просто покоробила. Він сказав, я як головнокомандувач, недослівно, приблизно, я як головнокомандувач, верховний головнокомандувач, не хочу посилати громадян України на, там, на смерть там, чи проводити якісь мобілізації. Ну це крамольна взагалі ідея. Як це так? Верховний головнокомандувач має думати в першу чергу про інтереси держави. Що значить, я не хочу, і я не хочу, будь-хто не хоче. Але якщо у нас стоїть питання виживання, як казав, хто це у нас, прем'єр-міністр Великобританії, між соромом і війною ми вибрали сором, а потім отримали ще гіршу варіацію війни. Так само і тут. Верховний головнокомандувач має бути лідером, ну своєрідним таким, гетьманом, який показує сам приклад, що ми будемо опиратися, ми будемо до кінця воювати. Зараз подивимося, як він покажеться в Нормандії, дай Бог. Ми ж повинні пам'ятати, пам'ятаєте, був такий фільм «Москва слезам не вірить». Да. Ну, так трапилося, що в мене були особисті зустрічі з Путіним в свій час, коли я працював у міністерстві. Я вам скажу, що я точно по його психотипу знаю «Москва слезам не вірить». Абсолютно. Оці всі просьби, оці всі стязання, оці всі мольби і желання міра і так далі, це тільки провокація до подальшої дій для нього. Це не питання, щоб зупинити його. А тепер у нас, правильно казав колега, згадайте, Будапештський меморандум підписали, забули. Крим, згадайте, як це відбувалося в 2014 році. Нам сказали, що, ну як утверджують наші керівники тодашньої держави, там, що нам сказали там не воювати, а здати без бою і так далі. Де ті, що сказали, що нам здати без бою? Пам'ятаю, за що пан вони Курчинов відповіли? Тоді. Та їх вже немає, вони вже пішли від влади, ніхто ні за що не відповідає. Я думаю, що наступний час вони будуть ще відповідати. Да. Мені чомусь тобто так здається. Ми ж повинні розуміти, що якщо країна навіть хоче захищати, але лідер країни цього не хоче, то країна програє. Або тому, ж зміни країна лідера. Да, це або ж зміни можна лідера, виключати. Тому що оця приказка, да, коли во главі стада Львов йде баран, то вони програють, а коли во главі стада барану йде лев, то вони виграють, вона це дуже актуальна. Це треба чітко розуміти. Це не ігрушки. І наші хотілки, наші бажання. Я розумію жінок, я розумію людей, так би мовити, з певним психотипом характеру, які хотіли би міру, ті ще не вдома. Так не від нас це залежить. Розумієте, не ми цю війну створили. І ці всі наші хотілки, якісь дитячі, це воно, я розумію, коли це йде від обивателя, да? Але коли йде від керівництва країни, це називається пораженчеська ідеологія. Заражає потім людей. Шановні друзі, це зрозуміло. Ми знаєте, ми, як це кажуть, постійно те саме кажемо. У мене ще таке коротеньке запитання про те, що саме про те, що в Мінській домовленості передбачається консультація з представниками ОРДЛО. Тобто і нещодавно, скажімо так, і місяць тому влада України наполягала на тому, щоб розпустити саме це ОРДЛО. А якщо таким чином, ну, я, наприклад, не дипломат, але ж я розумію, якщо ми наполягаємо на тому, щоб розпустити те, чого немає, таким чином ми признаємо, що воно є. Ні, дивіться, по-перше, не влада. Це був прес-реліз Дарки Оліфер, прес-секретаря Леоніда Даниловича Кучми. Він не є владою. Хоча нещодавно навіть це пролунало вже, коли був Володимир Зеленський. Хоча він розпорядженням президента призначений
представником від України в Мінській контактній групі. Тобто це не влада порадила, це через Леніна Леонідовича Кучми, то не через нього особисто, а через прес-секретаря. Тобто ми бачимо, що немає внутрішньої комунікації. Я тоді, ви знаєте, комунікація є, непогоджено нічого не відбувається, повірте. Але тут такий, знаєте, гібридний варіант ви обрано. Не заява МЗС, там, не заява міністра закордонних справ, прем'єр-міністра чи президента. Три особи можуть представляти державу без повноважень. А от прес-секретар Леніна Леонідовича Кучми, да, людина, яка не має ніяких державних посад на даний момент в Україні, тільки має по розпорядженню повноваження представляти Україну в Мінській контактній групі. Але тоді я коментував таким чином, що нарешті українська дипломатія, все-таки ж це ж погоджувалася з дипломатією, показує зуби, піднімає ставки в грі. Я тоді звернув увагу, що в Москві десь добу був ступор, вони не знали, як на це реагувати. Але потім випустили на телевізор Пушиліна, голову, чи як там він називається, так званий ДНР, да? І він сказав, що ні, це Україну треба розпустити, розумієте? Ну, тобто симетрична, асиметрична відповідь така. Але в чому проблема? Україна ж взяла участь, там я не пам'ятаю скільки, ну десь 130-140, мабуть, раундів переговорів в рамках Мінської контактної групи. Ще 25 хвилин залишилось. І там є ці представники так званих ДНР, ЛНР. Вони виконують роль статистів. Я розмовляв з декількома нашими переговорниками, вони говорять, що їхня задача – це спойлерство. Тобто не давати ні про що домовитися. Путін таким чином він заводить взагалі ситуацію в тупік. Да? Ну і зараз ми бачимо, що Сергій Лавров наполягає безпосередньо з ними домовлятися. І тепер, дивіться, яка ситуація. Дай Бог, щоб не було ніякої зради в Нормандії, але якщо там не буде ніяких перемог і натяків на прогрес, то дійсно треба буде виходити з Мінських домовленостей, заявляти, що все, вони для нас нікчемні, бо укладені під примусом, а стаття 52 Віденської конвенції про права міжнародних договорів говорить, що акт, вчинений державою під примусом, тобто економічним, військовим чи ще якимось, вважається нікчемним. Тобто ми маємо всі підстави для цієї заяви. І припинить будь-які контакти з ними. Це теж як варіант. Зрозуміло. До наступної теми повернемось за мить. Ведуча програми «60 хвилин» на телеканалі «Росія-1» Ольга Скабєєва подзвонила президенту України Володимиру Зеленському та запропонувала йому поговорити. Однак після кількох речень він поклав слухавку. Розповідаючи про розмову, Скабєєва сказала, що додзвонитися українському президентові було нескладно. А про Зеленського відгукнулась як про людину приємну у спілкуванні. Давайте подивимось, як все було. Программа «60 минут», а самым главным начнем с важного и в целом сенсационного. Ну, во-первых, мы дозвонились до президента Зеленского, Зеленский взял трубку и говорил по-русски. В общении он очень приятный, сейчас покажем. Минуточку терпения. Естественно, мы хотели выяснить отношение Зеленского к тому, что он собирается делать. Как выяснить? Надо ему позвонить и спросить, правильно, все просто. Мы взяли телефонный справочник украинских президентов, пропустили Кучму, Януковича. У Януковича, кстати, префикс плюс 7, на удивление, да? Вот. Промотали Ющенко, нашли Зеленский, телефон его, ну, всем доступен, естественно. Позвонили, он взял трубку, что из этого вышло, посмотрите. Вас беспокоит Ольга Скабеева. Простите, ради бога, что я вас отвлекаю. Мы страшно... На громкой связи все они, я... Всегда прерываюсь какие-то беседы, потому что думаю, мало ли что-то у кого-то случилось и произошло. И так как я понимаю, что у вас сейчас ничего не случилось, не произошло с вашими близкими, родными, я тогда, извините, продолжу. На секунду буквально, не можем прорваться через вашу пресс-службу, уделите нам внимание, мы бы хотели с вами поговорить. Ну, вот такой какой-то у нас состоялся нормандский формат, но при этом, обратите внимание, страшно деликатный, весьма тактичный, очень приятный в общении человек. Владимир Александрович, вот буквально вам говорим, я понимаю ваши опасения, но это не розыгрыш. Звонила действительно я, и мы действительно бы хотели записать с вами интервью. Ваша пресс-служба по каким-то причинам отказывает. Вы осознайте, что мы, разумеется, не агрессоры. Вы осознайте, что мы, разумеется, обеспокоены, страстно надеемся на нормализацию российско-украинских отношений. Мы тоже едем в Париж, мы тоже будем участвовать в этом саммите. Давайте поговорим, в этом нет никаких проблем.
Пане Йосип, пане Вадим, ми тільки що почули. Ну, дійсно, дуже було цікаво. Ну, насамперед, мені здається, що все ж таки ми демократична країна. Ми почули президента, який досить швидко взяв. Це ж насмішка над президентом, абсолютно очевидно. Ну, тому це що я був на ранг трошки нижче, був міністром, але ніколи я міський чи там мобільний телефон не піднімав напряму. Завжди він йшов через приймальну. Ну, ми ж свідомі люди, з ким людина говорила, президентом країни. Ну, це просто, якщо це так відбулося, то я тоді взагалі не розумію, що там робиться в цьому офісі президента. Які там люди на роботу ходять, там треба пів цього офісу тоді звільнити, щоб нас не позорили на весь світ, щоб можна таким чином з нашим президентом вести переговори. Хай вона позвонить Путіну, попробує йому сказати «Добрий день, Владимир Владимирович». Хай вона до нього дозвониться, в Росії всередині. Це, але ж, можливо, це, таким це чином позор. Ми зараз це, показали, що вважаю, наскільки ми демократична країна. Якщо це дійсно, от, хоча б є 1% правди в тому, що відбулося, президенту треба дуже серйозно зайнятися своїм офісом. Тобто ви не вірите в це? Я просто не хочу вірити, що в нас, можливо, така лінія поведінки з нашим президентом. Добре, пане Вадим, ви як дипломат, ну, дайте оцінку. Ну, я, наприклад, вважаю, що нічого страшного не відбулося взагалі. І дуже дійсно класно Володимир Зеленський відповів, поклав слухавку, нікого не образив. Я неодноразово бував на програмі «60 хвилин» і прекрасно знаю Ольгу Скабєєву, Євгена Попова і взагалі розумію, які в них є можливості. В тому числі, звідки вони можуть брати телефони будь-кого, не тільки там українського якогось високопосадовця. Вони пошаткували, що взяли такі справочники. Теоретично, та, ну я зрозуміло. Теоретично може бути таке, що вони якийсь телефон знайшли. Теоретично, да, там є ж там зв'язки з ФСБ і так далі. А от. Але практично, от я згоден з паном Йосипом, ну це нонсенс. Це просто нонсенс. Президент – це не просто там якийсь це Вася. Інституція. Да, це інститут. Інституція держави. Інститут держави. І будь-який його контакт і з зовнішнім світом, да, і з внутрішнім світом, тобто з співбесідниками з України, да, він має готуватися. Не може так бути просто так, що хтось, будь-хто йому там зателефонував і щось там з ним Вась-Вась вирішив. Тому це показник того, що система не працює. І що ми є свідками порушення елементарних питань безпеки. Це друге. І третє, дуже важливе. А безпека в чому? Росіяни... Ну, безпека, ну розумієте, ну якщо люди люди знають телефон першої особи, вони елементарно знімають там інформацію. Ну, зрозуміло, в чому питання безпеки. І третє, це кібератака якась. Що росіяни намагаються зробити всередині країни? Вони формують образ України як не до держави. Вони формували образ наших керівників при Петру Порошенку як якісь там терористи, нацисти, фашисти, жидобандерівці. Вони зараз формують інший образ. Петро Олексійович давав цьому. Секундочку. Вони зараз формують інший образ знищення керівництва, як клоуни, артисти, дилетанти. І це вже не жарти. Якщо там нацисти, там жидобандерівці і так далі. А держави. Звичайно. Це я навіть сам гордився, як мене назвали нацистом, жидобандерівцем, там чи я не знаю, фашистом, да? З уст росіян це як похвала, повірте. Але якщо вони формують образ в очах свого суспільства нинішньої влади в Україні як клоуни, як дилетанти, як люди, від яких треба рятувати братній український народ, то це вже погано. Добре, це, як значить, ви вважаєте? Вони, секундочку, як тільки вони приймуть рішення йти на ескалацію і оголосять там клич, да знову будуть десятки тисяч готові йти і вбивати українців. Розумієте? В цьому проблема. Ну, а як ви вважаєте, яка ваша оцінка? Чого саме? Ну, ви кажете, що ось з нас формують такий образ дилетантів, клоунів і так далі. А дуже проста відповідь. Поки при владі Владимир Владимирович Путін разом з кооперативом «Озеро» відомим, тобто з своєї команди, він же не один. Путін не сам приймає рішення, там багато людей, десятки, сотні. Да? Ми не можемо відчувати себе в безпеці. На жаль, така от жорстка правда. Їм не потрібна навіть Україна по телефону як успішна, демократична, економічно розвинена країна. Для них це, знаєте, це жах побачити, що Україна там в Європейському Союзі, там, не дай Бог, в НАТО. Чи просто навіть, якщо вона, ну, просто уявимо таку гіпотетичну ситуацію, проти якої я проти, але нейтральна країна, але економічно розвинена, як Швейцарія там, чи Австрія, там, з потужною армією, як Швейцарія там, чи Австрія, які беруть в усіх миротворчих місіях там, і так далі участь, хоча не є членами НАТО.
на секундочку. Та це для них жах. Росіяни ж побачать, плебс побачить, що вау, хахли смоглі. Понимаєте? Для них це жах. Тому вони намагаються все зробити для того, щоб Україна була а слабкою, б дезорієнтованою, дезорганізованою, і в, щоб вона абсолютно була нікому не потрібною у світі. Чому ж і вони працюють з західними нашими партнерами на предмет зміни їхнього ставлення до російсько-українського конфлікту і до України як держави? І, до речі, працюють успішно. А ми ще даємо привід. Так, абсолютно. На такими от діями ми даємо привід. Тому що... Ну, оце ж зараз доповідять керівництво всіх країн світу, розумієте? Ну, мається на увазі європейських, там, американських контентів і так далі. Всі подумають, ну, що там у них коїться? Зрозуміло. Ну, ми повернемось до... Замить до міжнародних новин. Особистий адвокат Дональда Трампа Рудольф Джуліані приїхав до Києва, аби зустрітися з екс-чиновниками Генеральної прокуратури України та зібрати матеріали, які можуть допомогти Трампу у справі про його імпічмент. Про це повідомляє газета New York Times. Джуліані вже зустрівся з Юрієм Луценком в Будапешті. Також він збирається поспілкуватися з Віктором Шокіним, а також з нещодавно звільненим прокурором ГПУ Костянтином Куликом. Крім того, New York Times повідомляє, що поїздку Джуліані організували для зйомок документального серіалу. Перші дві серії вже вийшли на одному з американських кабельних каналів. Серіал рекламують як альтернативу слуханням, що проводять у комітетах Конгресу США в межах процедури імпічменту Трампа. Посилаючись на свої джерела, видання також зазначає, що в інтерв'ю американському телеканалу в Будапешті Луценко нібито говорив про ймовірне втручання України у вибори президента США в 2016 році. А також діяльність компанії «Бурісмо», до керівництва якої входив Джо Байдена Гантер. Знову ще одна велика проблема, на мою думку, це, ну, якщо це правда, що пан Луценко натякнув навіть про те, що у 2016 році Україна була причетна до виборів в Сполучених Штатів. Ну, будь ласка, наскільки це може відповідати дійсності? І ми пам'ятаємо цю історію з Полом Манафортом, і пам'ятаємо з амбарними книгами, і, ну, дійсно, це можна чи не можна розцінювати як втручання у вибори Сполучених Штатів? Я думаю, що оцінку цьому дадуть їхні компетентні органи, але ми ж були свідками подій, да? Реальними. Да? Коли ще не знали, як воно повернеться, ви згадаєте, як вона була відкрита, у нас позиція нашого політичного інстеблішменту, ну, в сторону того, щоб ми підтримували одного кандидата. Ну, якщо відверто кажучи, тобто я свою точку зору, я бачив, що Україна підтримувала Клінтон. Да, я ж кажу, відверто підтримувала Клінтон. І оця витік інформації по керівнику штабу, він був під час виборчої кампанії, це ж факт, якби. І те, що ми створили собі серйозні проблеми такими діями наших високопосадовців, тому що це ж не робило само по собі, а це Генеральна прокуратура, президент тодішній, да, значить, СБУ, то вони ж створювали ці речі, дали можливість, ну, щоб її втягнули в внутрішні процеси Сполучених Штатів Америки. Сьогодні, так би мовити, по наслідству це перейшло Зеленському. І цей процес, на жаль, продовжується, і це дуже погано для України. В будь-якій ситуації це дуже погано. Тому що ми маємо вибудовувати, і слава Богу, у нас тривалий період часу була така двохпартійна підтримка України, політичному в основному плані, але це також важливо, так? От, і ми ніяк от не вийдемо з цієї системи. Це я говорю про що? Яка вага недолугого якогось непродуманого кроку одної чи двох людей? Пане Йосип, я вибачаюсь, але ж ви знаєте, справа в тому, що є свідки, які кажуть про те, що в період 2014-15-16 років через Джо Байдена були переказані гроші кожен рік по $1 мільярду. Мільярду? Мільярду доларів. Через фонд, американський фонд USAID. Можливо, це і є ціна? Ні, мільярд доларів. $3 мільярди. Є, ну, слухайте, є. Кому зараз... Від кого кому? Кому переказано? Через фонд USAID. Хто переказав кому? Гроші. Тобто і зараз саме в чому вся річ, що зараз наша влада не збирається розслідувати це. Ні, так хто кому переказав? Українцям чи американцям? Американці українцям.
Та ну це нереальна цифра. Сьогодні я був, до речі, на цікавому ось форумі. Зараз українська влада не хоче розслідувати сьогодні ці факти? Сьогодні я був на цікавому форумі. Називався він форум розвитку громадянського суспільства. Там понад 2,7 тисячі учасників з усієї України. Він уже восьмий був. І там серед іншого виступав тимчасово повірений США у справах України пан Тейлор. Він, до речі, був уже 10 років тому повноцінним, надзвичайно повноважним послом США в Україні. От, а зараз тимчасово повірений сили там внутрішніх проблем в США. Тобто я до чого, що це досвідчена людина, яка відповідає за свої слова. Знає Україну. Да, він знає Україну от А і до Я. Він свідчив, до речі, по справі імпічмента, і причому свідчив, як стало зрозуміло, не на користь Трампа, і при цьому залишився на посаді. Так от він сказав цифру, до речі, через USAID за рік ми інвестуємо проєктів на біля 10 мільйонів доларів. Сума мільярд, це щось, знаєте, це космос. Я за такі що гроші, кажу, чому б нам не розслідувати ці секундочку, питання. Такі гроші американці дають тільки тим країнам, які є сателітами, або вкрай важливі для них стратегічні точки зору. Я вам скажу навіть кому. Ізраїль, Ірак, Єгипет. І суми там від 5 мільярдів Єгипту до 1 мільярда Афганістану. О, Іраку. А 3 мільярди в Україні? Та ви що? Та це нонсенс. Це, знаєте, чергова качка, яку треба забути. Але давайте по суті, от, тому, що ви сказали. Або ні, там нічого розслідувати. Але давайте по суті то, що ви говорили. Я згоден з тим, що пан Йосип говорив, я скажу більше. Україна тут вляпалась в історію, на жаль. І проблема тут дуже глибинна. На якійсь стадії розвитку держави українська дипломатія втратила контроль за міжнародною діяльністю державних службовців і політиків. От я пам'ятаю, що ще в 96-му році було проведено відповідний указ про координуючу роль МЗС в питанні здійснення зовнішніх зносин. І там йшлося від там погодження технічних завдань, там вказівок, там і так далі, надсилання звітів всіх органів державної влади. Від міністерств до там обласних державних адміністрацій. Кожен міністерство є відповідна структура, яка цим займається. Так, в свій час, десь 99-му чи в 2000-му я ініціював процес прийняття ще одного указу, який ще там розширив цю історію. Да, було спочатку тільки міністерство, органи державної влади центрального рівня, ми понизили це на обласний рівень. Тому що там була трошки, ну, якби вакханалія. А останні десь, ну це почалось десь, я думаю, з часів Ющенка. А особливо це стало при Януковичу, коли вже ніхто не міг вплинути на сім'ю так звану. Що хотів Арбузов, те й робив. Більш стисло, 10 хвилин, хочеться ще зараз дуже багато питань. Продовжилося про Порошенко. А при Зеленському МЗС взагалі це не контролює, зараз не координує. В цьому проблема. Бо тоді, хто що хоче, те й говорить. Не погодившись з центральною лінією, як тако, хочеться сказати, партії, але держави. І коли у нас декілька центрів прийняття рішень в сфері міжнародної політики, в сфері зовнішньої політики, да? Коли у нас будь-хто може якусь позицію формулювати, і тоді на нас дивляться там і в Конгресі, де їздять одна за одною делегації, різні речі розказують, і в будь-якій іншій столиці там держав наших партнерів, що ми не сповна розуму українці, розумієте? Це треба терміново припиняти, а Україні треба зараз взяти певний, знаєте, мораторій на будь-які заяви стосовно американських подій. Тут виплутатися за один день неможливо, але взяти мораторій. Абсолютно абстрагуватися від того, що там відбувається. Хай вони самі розберуться між собою. Ну, дивіться, ми пам'ятаємо справу Бурісму, про справу Хантера, Джо Хантера Байдена, сина Джо Байдена. І все ж таки ми пам'ятаємо, що Трамп закликав український уряд, українську владу розслідування корупційних схем не тільки по Бурісмі, а взагалі в енергетиці. Тобто це і газ, і транспортування, газу дуже багато. Але ж, ну, взагалі, і ми з вами знаємо, що нічого взагалі не розслідується. Свого часу демократи зараз ініціювали імпічмент Трампу. Знову ж таки, Україна втягнута в цей скандал. Як ви вважаєте, чи все ж таки треба розслідування наших справ корупційних в нашій країні, не дивлячись на те, що про це кажуть там інші? По Бурісмі? Так, і по Бурісмі, і по інших корупційних енергетичних справах. Запит від Генеральної прокуратури США стосовно надання правової допомоги їм по тій чи іншій кримінальній справі, яка там ініціювала. Оце ключова тема. Нема. Ключова тема. Нема. Та, нема. Це ключова тема. Суто політичне питання. Не політики мають звертатися по цьому питанню, а відповідні компетентні органи один до одного. Розумієте? Добре, а цього немає. Ласка. А це означає, що це політичний підтекст, і нам сюди лізти неможливо. Добре. А то, що стосується Борисми, це приватна компанія, яка вона відношення має до держави.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо б, наприклад, віце-президент український в Америці скоїв би злочини, то зверталася б до нас Сполучені Штати Америки і влада Америки до нас? Ні, не так. Якщо б український, скажімо, міністр, якийсь, у нас немає віце-президента, але якщо б у нас якийсь високопосадовець скоїв злочин на території іншої держави, то наші правоохоронні органи мали порушити кримінальну справу і зверталися б до тієї держави, на території якої, як ми, вони вважають, скоєно злочин, за правовою допомогою, там, опитати свідків, ну, там, надати якусь інформацію, там, і так. Да, як по Лазаренко, кстати, класичний кейс. Кримінальна справа в Україні. Але спочатку американці посадили Лазаренко і почали розслідування. І тільки, вони почали. Це взаємовиключні речі. В юриспруденції немає такого, якщо в одній країні розпочато кримінальне переслідування, то в другій країні не може. Ні. Це в Україні не можуть там різні правоохоронні органи по одній тій самій там справі. Тобто зараз Україна, якщо у нас навіть на території нашої країни сталося скоєний злочин, ми зараз не можемо починати розслідування, поки американці до нас не звернуться з цим проханням. Та чому? Ні, це не так. Ми можемо проводити розслідування за власною ініціативою. Але ж не хочемо. За власною ініціативою. Суб'єктів українських, але не по політичних заявах сопредільної країни. В цьому вся проблематика. Має бути або юридичний запит від компетентного органу, де ми маємо дати відповідь нашу, або має бути наше внутрішнє. Не по команді звідти, що ви там розслідуєте, а якщо в нас є підстави, чи є звернення, чи є якась акт перевірки, які дають підстави для такого кримінальної справи, то ця кримінальна справа має бути порушена відповідно до українського законодавства. Абсолютно. Про це мова йде. Зрозуміло. А не на заказ. Депутат Андрій Деркач, позафракційний, він нещодавно, а сьогодні з Джуліані, він привів такий приклад, як проєкт підтримки реформи кримінальної юстиції в Україні. Він сказав, що у 2016 році американський уряд виділив майже 4,5 мільйони доларів на цей проєкт. Але ж знову ж таки ці гроші ніхто не побачив. І саме цей проєкт. Знову ж таки є злочини, є розкрадання цих грошей, і ми зараз знову ж таки не проводимо. Зараз, до речі, Андрій Деркач разом з іншими підтримав, до речі, і Олександр Дубінський. Це створення саме групи «Стоп корупції», чергової, можливо, міжфракційної групи. Давайте я спробую м'якенько прокоментувати, бо тут хочеться, чесно кажучи, вживати ненормативну лексику. Якщо ці шановні пани мають інформацію про те, що хтось десь скоїв злочин, таким же ніхто не заважає, як пан Портнов, підготувати відповідну заяву, відповідний правоохоронний орган, і буде порушена кримінальну справу по факту. Ну що, про що ми говоримо? Одна справа вийти на прес-конференцію і стябатися там з Луценка чи ще з когось. Ні, так я про це і кажу, розумієте? Хай зроблять, і тоді подивимося, до чого там дойде це слідство. Тобто зараз у нас, ми перед ефіром розмовляли з паном Йосиповим, я за що кажу, що зараз у нас, знаєте, в геометричної прогресії ростуть кримінальні злочини разом з силовими структурами. Чим більше силових структур, чим більше буде заяв, чим більше розслідувань, тим буде чистіша у нас політика. Я хочу сказати, що в нас є такої протиріччя. Заяв про злочини багато. А вироків? Кримінальних справ багато. А вироків зеро. А ми маємо судити про рівень корупції через вироки суду, звичайно, які вступили в законну силу. А ці вироків немає. І в законну силу не вступає там одиниці. Ну, грубо говоря, голова сільської ради там, чи якийсь там заступник міністра, і то по непонятним причинам. Всі кричать про корупцію глобальну в країні, в якій немає вироків на сьогоднішній день. Ну, так, ці проболтали 5 років, вони борються з корупцією, і ці продовжують ту саму. І навіть гроші на це беруть, розумієте? Да, ну, на боротьбу з корупцією. Так більше того, якщо ми вже взяли американську тему, той же Дональд Трамп публічно заявив про те, що Україна – це страшенно корупційна країна. Це ж меседж для тих інвесторів, які роздумали над тим, куди, ну, як інвестори, як правило, мислять, в Україну вкласти чи в Румунію, там, чи в Туреччину, ну, щось, якщо про наші регіони. Зрозуміло, що вони не в Україну будуть вкладати гроші. Знову недоопрацювання серйозної української дипломатії, де досі вже, скільки ж це, з липня місяця
Раз, два, три, чотири. Вже 5 місяців немає посла. Чому немає? Або недопрацювання саме нашої структур і саме судової системи. Та ні, це важливо. Американці дають дійсно мільярди країнам, які далеко нижчі України в рейтингу. Наприклад. Transparency International. Я спеціально це подивився, зараз не згадаю точно цифри. Ну ми 120-ті, а Ірак, Афганістан... Єгипет, нижче нас, там, ну, там місця, я, ну, там культура специфічна, вони інакше немає. Там 150-170, розумієте? Їм чомусь мільярди можна давати, а нам от заморозили були 400 мільйонів, да? Намагаючись шантажувати тим, щоб ми за них зробили їхню роботу. Ну, шантажувати, да, ми зараз не можемо сказати, тому що сам президент сказав про те, що... Критика в нашій адрес президент сказав, що на нього не тиснув Трамп, тому що... Критика в нашій адрес по поводу корупції абсолютно коректна, і корупція є. Проблема в тому, що немає політичної волі реально цю проблематику вирішувати. Ну, от я реальне вирішення проблематики, дійсно. Я вже говорю багато разів. Пересічні громадяни цього якщо чіпують корупція, кожному якщо року, є корупція, то вона не може бути без високого рівня. Звичайно. Для того, щоб ми боролися з корупцією на низовому рівні, ми повинні показати, що ми боремося з категоріями чиновників категорії А. Дійсно, а якщо, поки людина, ми, яка вкрала мішок картоплі. Поки я не побачу хоча б 200 вироків суду по чиновникам категорії А. Вищої категорії. Да, це вища категорія. Це міністри. Да, міністри, заступники, а, голови. Так я за що кажу, а не про те, що говорити про це немає ніякого сенсу. Ви ж подивіться, ви назвіть мені реального прокурора, реального суддю, реального митника, які ми знаємо, які за останній час по факту корупції отримали вироки. Суддю, тобто я говорю про тих людей, без яких корупція, ну, як би неможлива. Ми ж прекрасно розуміємо, що є люди, які роблять корупцію, а є люди, які її прикривають. Здається, останній суддя був той, що називали його колядник чи якось. Та. А потім, слухайте, колядника, був... по-моєму, 50 тисяч знайшли всього. Суддя забрали. Слухайте, якщо про 50 тисяч... суддя забрали. А потім був суддя Чаус, який втік в Молдову. Ну і все. Все. Я дякую, шановні гості. Ви знаєте, все ж таки дуже багато чомусь наша влада, вона прикривається постійно. Або політичної волі немає, або вони не хочуть втручатися в іншу країну. Тобто, так, завжди вони знайдуть якийсь привід, щоб не розглядати, не розслідувати, чи не було, ну, діло, справа не дійшла до кінця. Я вам дуже дякую. Час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною у студії були народний депутат попередніх скликань Йосип Вінський та дипломат Вадим Трюхан. А я, Іван Міглазов, передаю слово моєму колезі Дмитру Васильцю. Наступні 2 години для вас працюватиме він. Тож, зустрічайте. Вітаю вас, дорогі телеглядачі, вітаю, Іване. Все ж таки, наступні 2 години працюватиму для вас я. Не перемикайтесь, попереду спецтема. Тому що попереду дуже багато цікавого.